Ну і далі будемо говорити ще про таке. У Польщі прикордонники затримали українця. Спочатку працівники міграційної служби намагалися зупинити мікроавтобус із польською реєстрацією, що прямував у бік кордону з Німеччиною. Проте водій проігнорував сигнали про зупинку і почав тікати. Уже біля прикордонного села Валовиці чоловік раптово зупинився, вискочив із автобуса і спробував втекти. Після того, як порушника затримали, з'ясувалося, що він займався незаконним переправленням мігрантів. А у його мікроавтобусі знайшли наркотики. Чоловік намагався чинити опір та навіть хотів напасти на прикордонника з ножем. Тепер правопорушнику загрожує до 10 років ув'язнення.